привітули мої пітнички кітюни в предыдущому відео. Я собиралась на ужин, а тепер я вже на самому ужині, зараз покажу, що я взяла сьогодні собі. Там, звісно, можна було ще підійти до другого прилавка, скажімо, але там очередь я не стала. Да і цього, що я набрала, достатньо, отак, недостатньо. Показую. Ну, в основному блюді у мене виходить тут булгур, курінні крилушки на грілі. Ну, так написано, що на грілі, не знаю, на грілі чи вони просто жарені. Потім отаке от тушене м'ясо, говядина, натуральна, як би це не там не соя ніяка, нічого, це натуральна лі говядина, лі телячина. Ну, я от уже пробувала, мені подобалось м'ягеньке, з овощами тушене. І зверху отакі от ідуть під низом м'яско, в самому от там посудині, де воно лежить, а зверху отакі от синенькі, тушені теж. От. Ну, а на салатик я взяла от листя айсберга, тут от ложечка кускуса такого остренького, несколько анчоусу, помідорки черри, там, кстати, от это вот три тефтельки були, стояли возле картошки, я заодно думаю, ну, візьму, попробую, написано барані тефтельки. Положила їх в тарілку з овощами, ну, вони по ідеї повинні лежати тут. Ну, да ладно. От такі от грибочки. Я не пойму, вони були в холодних закусках. Чи це мариновані, чи це просто жарені холодні гриби, не знаю. Тут є навіть от, з бурячка салатик. Морковка на грілі, я таку дуже люблю. Ну, і, як бачите, тут уже зеленушка. Віточка укропа. І там біля, ага, от він, рукола. Отакий ужин. А на десерт у мене два кусочка дині, два яблучка і одна грушка. Яблучка я візьму з собою погризти. Буду телек дивитися і буду гризти яблука. Бокальчик сухого вінця для апетиту. Вінце хоч і місне, але таке прилічне. Я його і на пляжі беру. Воно холодненьке, заходить то, що треба, з кислинкою. В общем, сухарик, але не противний такий. Як компотик. І від нього хорошо, між прочим, вставляє. Спочатку вроді ні, а потім. І в то же время хорошо переноситься. Так що, вінцо. Буду ужинати, поки виключусь. До включення. Пробуємо булгурчик. Вкусний, но печений. Булгур я перший раз тут взяла, попробувала. Ну, все. Мені нравиться. Вот эти баклажанчики, что с мяском тушились. Какой вкусный. Буду знать. Теперь самое мясо пробуем. Говядинка. Мягенькая. Хорошо протушене, не остре. Якраз таке, як ми привикли їсти. Тут я з цієї салатної тарілки взяла кускус. Обожаю оцей їхній кускус. Їхній говорить неправильно. Їх кускус. Клас. Як вони його роблять? Ну, там просто приправи їх якісь додавлені. До анчоусу, звісно, треба було б взяти пару картошин, а не булгур. Ну да ладно, вже не піду. Анчоуси. Ну-ка. Нет. Ура. Надо помидоркой черри покусить. В эти помидоры вкусные. Анчоусы не вкуснее.
знаєте, чим віддають старим от цим риб'ям жиром. Ну. Ну. Запиваємо вінішку. О. Протолкнуло, а то прям. Так, а ну ж грибочки. Що за грибочки? Були в цих холодних закусках. Вкусні. Вони жарені просто, не солені, не перчені, дуже вкусні. Просто жарені, охлаждені грибочки. Мені подобається. Буду знати. У мене сьогодні, в принципі, от м'ясо я брала, вже пробувала телятину чи говядина, телятина, не знаю що. Я взяла, бо знала, що вкусно. Булгур перший раз я взяла. Трошки перчененький, ну нічого, пойде. І от все, що на... А, тут крилушки куріні. Ну, куриця, це, понятне діло, нічого особливого тут не буде, просто куриця, да й куриця. А от... Вот эти кирчельки бараньи. Сейчас попробуем. Ну, у них всегда специфический вкус в любом отеле. В том числе и в Астерии. Они были точно такого вкуса. Чувствуется баранина. Немножечко их есть пряности добавлены, приправы. Ну, опять же, это чисто турецкий вкус. Хто пробує їх перший раз, я просто пам'ятаю цей вкус, тому для мене він, в принципі, не новий, але я хотіла спробувати, як тут їх готовлять. Класика жанра. Я от такі листя айсберга так люблю. Вони хрустящі такі, я їх полила соусом бальзамічним. Потім додала немножечко сока лимона, лимонного сока, свіжевижатого, там от прямо в тарілках стоять, в соусниках здорових. І збризнула підсолнечним маслом. Як же це вкусно. Така приправка до салата, дуже вкусно. Клас. Ну і... Крилушко ми ще не попробували. Ну, в принципі, що його пробувати? Сало воно і в Африці сало. Ну, циля і курочка – це любов навіки. Можу їсти кожен день. І не знайду їсти. Тим більше крилушки. Погано, що тут, знаєте, от на столі сервірувка, ти приходиш, тобі кладуть одну салфетку, ножик і вилка. Більше салфеток на столі немає. Якщо тобі треба салфетка, ти повинен попросити. Мене це чуть-чуть, звісно, підбешує. Ну так як я сижу одна за столом, а стол накрит на 4 особи, то у мене, в принципі, запасні салфетки тут є, можна взяти у них. От вліз ліжайшої. Вже віно дає о себе знати. Бліз і лежащій території. О, виговорила. Будьмо, кіцюні. Тут за мною ці прибори стоять, салфетки всякі такі. В общем, я сіла не в очень удобному місці. Ну, просто другого столика не було. Все зайнято. Повний зал людей. Так, допиваємо вінішко, доїдаю і все.
А, і диньку їм тут, а яблучка, грушки заберу в номер. Кстати, от ці груші такі вкусні. Я не знаю, що це за сорт. Сказуйте, а може хтось із вас знає. Вони, звісно, якщо вони зелені лежать в тарілці, вони не вкусні. Але якщо вони такі жовтенькі, вони такі, оця жовта, ну може телефон не сильно передається. Вона така жовтенька, як спіла. Вони дуже сочні і сладкі. Мені вони подобаються, я взагалі груші люблю. На посошок тютюнки. Ну так, компотик. Все, я доїдаю. Спасибо за компанію, що побули за мною. Цілую, люблю ваш телефон. Все буде добре.